Ви слухаєте культ, подкаст про культуру. Сьогодні наш герой, німецький філософ Фрідріх Ніцше. І мій гість Тарас Лютий, український філософ. Привіт, Тарас. Привіт Володимир. Мене звати Володимир Єрмоленко, я теж український філософ. Ви слухаєте подкаст-Культ. Якщо ви хочете нас підтримувати, ви це можете зробити на patreon.com.кутподкаст. Всі ваші донати зараз ми використовуємо на підтримку військових. Отже, Фрідріх Ніччя, так, ну така легендарна фігура для філософії ХХ століття. Якщо кількома фразами, я би попросив тебе окреслити, бо ти автор, мабуть, найбільшої книжки про Фрідріха Ніцше в українській історії, так? ти його найбільший знавець у нас, але кількома фразами, хто він для тебе? Ну, для мене, по-перше, це найбільш парадоксальний філософ, і це філософ провокації, і це філософ третє визначення, це філософ самоперевершення. Тобто йдеться про те, що Ніцше, чому привабливий Ніцше був для мене свого часу, тому що Ніцше не забезпечує тебе готовою філософією. А Ніче твердить, що ти сам маєш свого життя. Це, між іншим, Сковорода і Ніче, напевно, близькі в цьому, тому що для обидвох вони своє життя перетворили на філософію. Для обох життя і філософія це тотожні і взаємозалежні речі. І другий момент після парадоксальності це провокативність. Тобто, ніч, те, що він говорить, часто, особливо для непідготовленої людини, часто її бентежить. Тобто, вона думає, як так можна взагалі, як так можна мислити, як так можна казати, напевно, не дарма. Бог покарав ніч безумством, що там понад 10 років в останні роки свого життя ніч був безумцем. Та? Напевно, це тому, що він дозволяв собі саме такі речі, та? тобто, ті речі, які я пов'язую з провокацією. Ну і самоперевершення, ніч говорить про те, що неможливо зупинитися на якомусь рівні чи то біологічному, чи то інтелектуальному рівні. Та? Тобто, Людина це істота, яка має переживати, переростати саму себе, і зупинки тут бути не може, поки триває життя. Але, це але тоді постійно. це Фауст, це фауст ґоте. Певною мірою Фауст – це теж людина, яка переростає саму між себе. між іншим в фаусті ґете, вперше зустрічається термін убеменш. Звідси, напевно, Ніче його і запозичив. Цікаво, яке ставлення його до Гіт. Я думаю, що таке було двозначне, тому що він, очевидно, відчував оці спорідненість. споріднені. Гете якось. улюблений письменник для Ніче. Один з улюблених, до якого не було у Ніч було багато претензій до різних мислителів, письменників. Та Гете, напевно, до ГЕТЕ було найменше. Я думаю, що все ж таки може бути у нього претензія, тому що Гьоте це фігура, яка балансує між практичним життям і так би мовити, поетичним духовним. Та? Людина, яка може писати Фауста, а в певний момент може просто займатися адміністративною роботою в Ваймарському герцові. І отримати орден від Наполеона. Так, і, і бути фактично людиною на пожиттєвій пенсії. Тобто такою людиною. Ну, можна сказати, майже, майже віце-прем'єр-міністром, так Ніч явно, це не снилося, і це він був абсолютно далекий від цього. Але цікаво, Гьоти мав свої відповіді на це, тому що він вважав, що поезія, у нього є біографія Діхтун Кун Вархайт, так, поезія та істина. Він вважав, що істина і поезія не обов'язково перетинаються. Ніч очевидно так не вважав. Він вважав, що філософія і поезія це якась такий пік, так сприйняття істини. Мені здається. Та, Очевидно, і треба сказати, що е, от такі екзерциси письменницькі і, між іншим е, композиторські, тобто, Ніцше починає робити ще з малку свого підліткового віку, от щойно е, Ніцше усвідомив себе, усвідомив от, значит, свою таку залишеність, тому що він рано втратив батька, наприклад, якого він дуже обожнював і любив. Батько, який вчив його першим акордом, наприклад, маленький фріц приходив слухати в середньовічну церкву в Рекені. Як грає на органі батько в цій церкві. Та? Тобто це для, для Ніче був цілий його батько був цілим світом. Та от він його втратив і нічого змушений був відкривати, вибудовувати цей світ самостійно. Це смішно може виглядати, але там в підлітковому віці йому там ледь 13 виповнилося, він вже вісім в своїй біографії написав. Та? Тобто і дитина. Страх померти в тому самому віці, що батько і страх померти. В від тієї саме хвороби, тому що а, м, симптоми, я так розумію, нічевської хвороби були частково вони схожі на хворобу батька. Бу, важко говорити, від чого помер батько, але діагноз був ну, зараз такий трохи нонсенс, такий діагноз та розм'якшення мозку, та, але. Ну, менше з тим, та, що там насправді відбулося. Зараз вже неможливо так ніякої експертизи е, зробити, але справді це критична позначка 36 років, е, якої Ніче з острахом чекав е, та, і, зрештою, пережив та, цю позначку Ніче і здоров'я, Ніче і тіло. Так? Ми знаємо, що Ніше страшенно хвора людина. За деякими підрахунками мав лише кілька десятків таких робочих, здорових днів на рік. І дві третини від половини до двох третин року недієздатний. Не Нудота, головні болі, напівсліпота, ось такі якісь симптоми. Тому він пише в проміжках, в таких яскравих проміжках. За Ратустру він пише. Там чотири, так казав Заратустра, так, його найвідоміший, мабуть, твір чотири книги, так, і він їх пише, здається, якщо не помиляюсь, кожну за десять днів. У січні, та, от видається, в, тому що Ніче в той час, коли він звільняється з. Посади професора Базальського університету, він змушений шукати собі зручного клімату. Він в спекотний період вподобав собі. Це така провінція Енгадін, ближче туди до Італії. Це Альпійська, така прекрасна. Це, як в це... так? та швейцарська провінція. Значить, вона ближче на, на, на межі з Італією, та і Ніше в спекотні дні, тому що в Італії там сорок градусів, наприклад, ні для ніччя це нестерпна температура, та тому він в альпійській долині, гірській десь. Перебуває між двома прекрасними е, озерами, де йому і відкрилася істина про е, Заратустру під таким, е, значить, абсолютно дивною такою скелею, яка й досі. Е. І е, взимку, навпаки, коли в горах нестерпно, холодно, коли випадає велика кількість снігу, він вирушає е, десь в Рив'єру, або найчастіше це Італійська рив'єра, ну а рідше це французька рив'єра, десь Ніца, наприклад. І ось так, коли видаються якісь теплі раптом у січні, видавалися кілька років поспіль теплі січневі там, 10 днів, декади такі, та і ніче в ці декади швиденько пише, та просто з таким захватом поетичним, та пише чотири своїх ці частини, книги. Три з них опубліковані. Четверто він публікує власним коштом і розсилає її лише близьким своїм приятелям. І він часом казав, що він знає всіх своїх читачів на ім'я. І між, здається, між цими частинами десь по півроку паузи, якщо я не помиляюсь, принаймні по кілька місяців. Мені це нагадує, наприклад, в нашій літературі Лесі Українку. Лесі Українка теж так писала, такими надривами. І потім. Це її дуже сильно виснажли виснажувало, це вона пише. І вона свої... теж хвороблива, між іншим людина, страшна. Так, так, так. Так, звичайно. Тобто тут можемо порівняти. І прожила менше, ніж ніч. І вона пише і Ользі Кобилянській, і Ользі, Кобилянські, Ользі косач кривенюк своїй сестрі. От про те, як вона пише, як вона. Такими спалахами, такими і вони з франком не дуже любили між іншим ніче, але мені здається, в тому така гірка іронія. Бо ну не знаю, бо як на мене у Лесі дуже багато нічанства. З одного боку, так, а з іншого боку, ми можемо читати, наприклад, камінного господаря як критику нічанства, тому що Донна Анна це певною мірою воля до влади, так, яка, яка колапсує. Ну, але це інша історія. Отже, ніче, який страждає від дуже сильної хвороби, і відтак він в нього є філософія життя, яка сконцентрована на тим, як же все ж таки любити життя попри ці страждання. І те, наскільки він критикує християнство, наскільки ми бачимо з тлумачень різних із його текстів, передусім, він християнство закидає, що християнство хоче блаженство знайти по той біччі. Тобто ми страждаємо, отже, десь там є кращий світ. Ніче каже: ні. Якщо ми тут страждаємо, ми все одно маємо любити життя так, щоб хотіти його повернення, вічного повернення. Можливо, це ключ до цієї метафори вічного повернення, так? Важко говорити взагалі, звідки виникає ця метафора. Як на мене, на мою думку, ця метафора натхненником цієї метафори у Ніче є Спіноза, та? Тобто Ніче переробив оцю тезу Спінозівського Амордеї Інтелектуаліс, і він створив та, оцю «Amor fati», та? тобто ідею. Любові до долі, і, власне кажучи, попри те, що в світі все повертається, і повертаються не тільки прекрасні речі, а найбільш найгірші речі повертаються. Тобто людина має створити саму себе в такому гатунку, який би дозволив сприймати оці найгірші речі, тобто кидати виклик самій долі, так? тобто в долі в світі і доля підкидає через вічне повернення та от найбільші випробування. І між іншим це цікаво прослідкувати на нашій українській історії, так? тому що ці. Бо нам здається тільки, що війна ось ось почалася там в 2014 році і зараз повномасштабне вторгнення. А правду ми так декілька сотень років живемо з такими викликами, та тобто і. Напевно, між іншим, про таке повернення та повернення таких випробувань ми можемо знайти і в українського філософа Сковороди. Між іншим, та, тобто ця ідея напевно, це все-таки сюжет блукаючий. Який зринає ще в античні часи, і що Сковорода, що Ніше вони були закохані в античність, і вони, я думаю, знайшли та, в свої часи відгук саме цим, саме цим тезам. Я думаю, тут є ще без сумніву, це така протиставлення такого прогресистському або регресистському погляду на час, тому що в принципі в часи Ніче. І певною мірою в наші часи. Є така битва двох ідей. Або історія рухається вперед, або вона рухається назад. Або все йде вгору і на краще, або все загниває, і ми радикально маємо Make America Great Again, наприклад. Так? Радикально маємо розірвати цей хід історії. Ніче справді, оскільки він античник, так? оскільки він. Він перебуває дуже глибоко в цій античності. Він намагається певною мірою відкопати дохристиянську античність. Це те, що потім робить Хайдекер, так між ними в цьому сенсі паралель. Можливо, він схильний бачити історію як справді як таке коло постійного повернення. Е е можна і порівняти з таким ренесансним відчуттям історії, як коло фортуни. Тобто, те, що було на горі, може опинитися внизу, а потім знову на горі. В цьому сенсі, мені здається, найкращий поет цього Колеса Фортуни це Шекспір. Шекспір нам дуже добре показує це. І ти абсолютно правий, що наша історія, вона така, ти знаєш, і от, ти дивишся, як, наприклад, європейці зараз дискутують про цю війну, російську агресію, і їхні питання, наприклад, нещодавно я слухав, одне з питань. Це війна минулого чи це війна майбутнього? Це війна 19-20 століття, типу, так? Або це війна якогось майбутнього. І ти маєш між цими опціями обирати. А для нас це якби не вибір. Ми розуміємо, що це певне минуле, яке повторюється, яке стає майбутнім. Можливо, це Ніче хотів сказати. Можливо, все ж таки він хотів сказати. Це Карл Льові так його тлумачив. І, в принципі, є в, у Ірвіна Ялома в його відомому романі, коли нічого плакав, мені здається, оце теж тлумачення, що Евідеркер це коли ти любиш життя навіть в момент найбільших страждань, навіть коли тобі погано, і ти все одно кажеш: не зупинися мить, ти прекрасна, а я готовий, щоб ця мить поверталася вічно, тоді ти це приймаєш, це життя. Так? І звідси ця метафора Ніч Либенс тобто життєствердження, на відміну від того, що він закидав християнство як заперечення життя, що ми можемо про це сказати? Ну От стосовно того, як Ніч розуміє історію і час, так? Тобто, звичайно, нас перше, що нам спадає на думку, це ця. Цей коловорот, тобто це циклічність цього часу, якоюсь мірою Ніше, напевно, ти правий в тому, що Ніше. Не приймає цього християнського есхатологізму про те, що світ колись виник, та тобто і він триває. Є якась точка, яка пов'язана з появою Христа, та і, врешті-решт, все закінчується ось таким апокаліпсисом, тотальним своєрідним. Та. Для ніч це абсолютно невиправдана річ про те, що сенс людського життя переноситься в потайбіччя та, і, власне кажучи, немає ні часу, ні можливості, ні резерву для того, щоб себе проявити, для того, щоб бути собою, для того, щоб бути людиною, зрештою, та, тому що е по цей бічне життя виходить, що нічого не варте, та, треба дотриматися тільки певної програми. І ця програма для Ніше вона. ну, Власне кажучи, вона не людяна, тобто з людини в людині хочуть приборкати людське. Тобто і тому в людині виникає, виникають якісь такі аж занадто, можливо, збочені форми. Тоді виникає менш лігес, альцу менш лігес, виникає людське, надто людське якесь таке. Та? І тоді справді, можливо, існував якийсь золотий вік, якщо Ніцше каже, що його не влаштовує схема пояснення, яку запропонувало християнство. Тому напевно треба звернутися в античність про те, що існував якийсь золотий вік. А потім іде все до гіршого, все псується й псується, да, допоки ми не дістанемось такого якогось найбільш низького стану. Так, і для Нітше тут ніч в, в, він у поля Бурже запозичує термін нігілізм і говорить про те, що, власне кажучи, ось він каже, що ми живемо зараз в епоху такого нігілізму і такий нігілізм буде щонайменше тривати 200 років, тобто тотального зане. Бо що таке нігілізм? Це коли людство обирає найгірше для себе. Байдуже свідомо чи не свідомо, та тобто для ніч, значить, цей вибір пов'язаний, коли більшість обирає найгірше, як так може бути? А ми бачимо, що навіть нині, ну до війни це було дуже відчутно, та і не тільки в нашій країні, особливо на прикладі популізму. Та коли більшість раптом обирає якісь дивних керівників для своєї держави, та які справді їм обіцяють велич якусь, та а виявляється, є країни які. Просто психологічно залежні від цієї величі та? і готові е, жити в найнижчому рівні свого існування, лише би приборкати інші країни. Та? І от ми бачимо війну, яку розв'язала Росія зараз е, проти нас. Та? Тобто оцей стадний інстинкт, коли людина не хоче е, знову ж таки ми приходимо до такого рівня індивідуального осмислення та? і. ніче поклад... теж... І, ну, якщо не персоналіст, то індивідуаліст, принаймні, та, тобто він говорить про те, що такі кардинальні рішення людина мусить ухвалювати самостійно та на такому персональному рівні і ніколи не збиватися в такі стада. Та? Тому що е, стадна мораль та вона призводить, власне кажучи, до якихось е, несамостійних рішень і е, самоув'язнення, якщо можна так сказати, цілого людства. Тому, ніче каже, ми будемо борсатися десь 200 років в такому стані, допоки, нарешті, людство не вичерпає оці свої е, найнижчі прояви і не зможе е, справді опанувати себе. Та? Тобто, знову ж таки, можливо, якоюсь мірою утопія, але ну, от, е, принаймні нічого до неї, до неї схиляється. Та? Тобто... І після цього, напевно, щойно людина прийде до того, що все залежить від неї, вона зможе долати свій попередній стан, не паразитувати на інших, не делегувати іншим вибір себе. Тобто тоді людина зможе знову піднятися, знову можливо, настане оцей золотий вік, який нічем бачив в античності. Слово людина для нього позитивне, от коли він каже, людське надто людське. Це скоріше принизливо. І, і що означає поняття убірменш над людина По-різному можна розуміти і Ніче підкреслює про те, що в різні часи ми маємо справу з різними образами людини. Тобто Ніче говорить про. Це, наприклад, можна прослідкувати на Підставі нічевого аналізу феномену моралі, та? чи моралей для Ніч намагається говорити про те, що треба в множині вживати цей термін, тому що, зрештою, скільки є часів, скільки є епох, стільки є отаких способів існування трибів. Існування стільки є образів людини. Та? Тобто, ну, наприклад, Ніч каже, що нам здається, та, що феномени добра і зла, вони усталені і вічні. А якщо ми І це виникає лише тому, що ми. Віддані християнські традиції. Ми вважаємо, що християнська традиція це, от, власне кажучи, вона пов'язана з вічними цінностями. А це не так, якщо ми заглибимося хоча б в давніші часи. Та? Тобто, бо що таке оце und böse», наприклад, та? добро і зло? Ем, в... Хто така добра людина, наприклад, в античні часи? Та? Тобто, Це аристократ, тобто той. хто Здобуває себе через доблесть, проявляє себе через доблесть, сміливість. Та? Тобто, Знову ж таки, той, хто радше віддає, а не бере, той, хто звитяжить, а не Та? А хто такий? Хто? Тобто, це те, що пов'язане слово агатос, та? тобто добрий, агатон, добро. А какос і какон, та? тобто з чим ми теж вживаємо, та особливо мами, коли кажуть, не чіпається кака, та тобто, це термін грецький є вживаємо і досі, та? тобто, зло це, власне кажучи, є не ці прояви та прояви цілковитої залежності, паразитування. Так було в античності, та? і в середньовіччі, власне кажучи, ці, ці маркери добра і зла міняються, та? вони обертаються знову ж таки, ми маємо справу за цим колесом обернення, та? з цією циклічністю. І це означає, що образи людини значно, значно змінюються. Та? Тобто, в античності ми бачимо образ сильної людини. тому Наприклад, коли в Ренесансі е, спостерігаємо е, значить, відродження цієї е, сили людської, та, можливо, навіть злої людини, те, що вважається зло в християнській традиції, Тут, мене тривалий час бентежило, як так могло статися, що Чезаре Бордже позитивний герой для Ніч? Чи Макявелі, наприклад, пози, абсолютно позитивний Бо вони герой. Вони опановують фортуну. Так. Да. Та, тобто, а, е, власне, е, от е, в, в, свій взірець, а ти правильно кажеш, фортуна, тобто поняття, яке виникає, тобто, власне. кажучи... Стіхії історії, о... вони протистоять стихії історії і здатні її опанувати. Ну, принаймні, так вони думають. Чи зараз Боже, як ми знаємо. Пару років опановував Фордону і зрештою не опанував. Натомість в християнській, в середньовічні, наприклад, часи. Та тобто ми маємо зовсім інший образ людини, людини, яка змушена приборкувати свою плоть, та яка змушена змаліти. Та, яка змушена не е, через експресію проявляти себе, та, а через, е, навпаки, приборкання своїх, своєї чуттєвості, та, навіть своєї інтелектуальності, тому що порівняно з Богом вона е, істота залежна, власне кажучи. Та оце ніче найбільше непокоїть, та, тому що він вважає, що щойно е, людина зраджує себе. Вона впадає от в такий нігілістичний стан. І, от, і це півбіди, так би мовити. Та? Тобто, коли, коли Ніче говорить і вживає термін, оце людське надто людське, він хоче показати, що людина починає лукавити. Та? Тобто, люди декларують про те, що вони віддаються оцим високим християнським цінностям, але направду в своєму житті вони за ними не живуть. Тобто ти можеш ходити до церкви, та, а потім повертатися на службу, не знаю, брати хабарі, чинити злочини, приїхати в Бучу і здійснити геноцид, наприклад. Та. Розвиваючи цю тему дискусії з християнством, ключове то поняття ресентимент. Так? Всі люди, які цікавляться, нічого знають це поняття. Давай спробуємо його пояснити. Я би визначив ресентимент. як… Помста з боку слабких сильним. Помста сильним з боку слабких. Тобто, коли людина відчуває себе слабкою, і вона якимось чином, хитрістю, підступом, але найвищий рівень це створенням нової ідеології, як, е, фактично упосліджує цих сильних, каже, що сильні — це якраз демони. так? І ніче закидає християнству от якраз от тріумф слабких. Ти погоджуєшся з таким тлумачем? Тут е, я би почав ще глибше, та тобто взявши етимологію цього слова, це слово, яке ніче не знаходить цього слова в своїй рідній мові, тому змушений вдаватися до французької мови. Це складне слово в сенсі того, що воно складене, Та? Тобто, та? тобто йдеться про те, що ми знаємо, що таке сентименти, та? що таке сентиментальна людина, тобто людина, яка ну, та, певне спочування в неї є. Та? А ресентимента, це, тобто, це знову, і знову ми знову використовуємо це коло, та? По, поняття повернення. Це коли певне почуття знову і знову переживається. І е, в німецькій мові є лише грол слово, так, яке, злостивість, е, але для нічого цього слова було недостатньо, та, бо злостивий не дуже вхоплює цей психологічний стан, про який, який хоче описати нічше. Бо що таке е, ресентимент, крім того, що це переживання якогось почуття, е, постійне переживання? Та, тобто це переживання того, що ти споглядаєш. За іншими людьми, і ти бачиш, що ага, хтось успішніший, ніж я. Як могло так статися, що хтось буде успішніший, ніж я? Невже я гірша людина? І людина не хоче, ця людина, яка, в якої виникають такі думки, вона не хоче щось змінити в своєму житті. Вона постійно порівнює себе з іншими. Вона не себе хоче переробити, а вона хоче применшити того, до кого вона в неї виникає почуття заздрості. І от з цього почуття заздрості, і в чому ще секрет найбільший, який показує Ніцше, Людина не може це висловити безпосередньо цій людині, не може сказати, що ти знаєш, я ненавиджу тебе, я не люблю тебе, я заздрю тобі. Людина відчуває дискомфорт, сказати це відкрито. І вона всі ці почуття в собі приховує і переживає в собі, і вона вариться в цьому. І виникає страшенний такий депресивний стан у цієї людини. І це не тільки на персональному рівні, з'ясовується, що цим можуть бути охоплені цілі, цілі народи, можуть сповідувати таке почуття, да? тобто і виражати їх через формування нових цінностей. Виявляється, що це не тільки негативний феномен, ресентимент, так? Тобто він ще й креативний. І в цьому парадоксальність, яку демонструє нам Та? Тобто, оця заздрість, злостивість, мстивість, головне, але ти помститися не можеш прямо. Тебе не вистачає самовладання свого, так? тебе не вистачає сили. І ти мстишся в своїх думках. Ти встигшся в своїх думках і ти витво витворюєш якусь іншу систему цінностей. І цю систему цінностей, якщо вона охоплює велику кількість людей, тільки за допомогою цієї системи цінностей ти можеш збороти чи протиставити тому, кому ти заздреш. Оце такий складний феномен, який врешті-решт, наслідки якого ми можемо спостерігати як на індивідуальному. Ну давай погодимося. Та, тобто ресентимент ми не можемо сказати, що в нас немає ресентименту. Тата тобто, в кожного з нас на індивідуальному рівні можуть проявлятися ці ресентиментні якісь почуття, та але справа в тому, наскільки ми можемо впоратися з ними. Якщо ми можемо зрозуміти, що насправді проблема не в кому, не в тому, в кому ми можемо заздрити, наприклад, а? А в нас самих, та? тоді це одна справа. Та? Тому цю енергетику ми можемо переспрямувати в якесь інше русло. Якщо не можемо, тоді виникають ці феномени навіть масового ресентименту, та? Оцих от популістичних тенденцій, які ми спостерігаємо. Та? Коли ми хочемо зробити Make America Great Again, коли ми хочемо знову відновити якусь імперію та? за рахунок. Самі розвинутися, не самі упорядкувати своє життя, а через експансивну здатність підкорити собі все більше, більше, більше земель, більше людей, зробити залежним від себе, я думаю, це все ресентиментні феномени. Мені здається, що ти абсолютно правий, що в ресентименті дуже важливо, що коли ти не можеш здолати іншого, хто сильніший за тебе, ти Створюєш в своїй душі якийсь альтернативний світ, де цей інший насправді він, він стає маленьким, злим, поганим. Тобто ти йому мстишся в свої. І так створюються справді нові цінності. Ти, ти, ти створюєш світ, в який сильний, насправді, і слабким. І тут, звичайно, ніч дуже мудрий, і дуже багато ми можемо у нього повчитися. Але мене е, бентежить це його тлумачення. Ось з якого боку. І почну я трошки з іншого, з іншого філософа Макса Шеллера. У нього є а, текст Ресентимент в структурі моралей, який перекладає чи перекладах там у в квартирі якого ми записуємо цей подкаст. А тому він не тут присутній теж. У нього є дуже цікава думка а, про відмінність античного еросу і християнської Агапе. Да, дві, дві концепції любові. Ерос це прагнення. Меншого до вищого. Так? Це струмінь меншого до вищого, коли, а, коли ти відчуваєш себе недосконалим, і хочеш стати досконалішим. доскональним. Агапе – це струм з вищого до нижчого. Коли в тебе є таке велике відчуття якоїсь енергії, ти хочеш поділитися з тим, хто слабший від тебе. Або як Бог, який любить людей. Так? Так, тобто він... І звідси... благословення чи благодать Божа. Так. І звідси тема милосердя, так? Тобто ти маєш проявляти милосердя до, слаб... до слабких. І мені здається, що в християнстві оця друга модель, вона без сумніву домінує, і вона породжує певну абсолютно іншу культуру, яка полягає в тому, щоб. Це культура певної допомоги слабшим. Так, це культура того, що навіть у слабких, у немічних, у прокажених у людей з особливими потребами і так далі. І так далі у них є якийсь свій особливий світ. Тобто, грубо кажучи, світ не обмежується цими сильними аристократами, воїнами, які можуть шаблями всіх поробати, і так далі. І, і зверни увагу, що це теж такий цикл, що на початку ХХ століття, коли нічанство стає популярним, і починає з'являтися цей образ сталевих людей, які, значить, в Італії це траншеократія, так які, які, значить, треба давати тільки шлях до сильних, потім Євгеніка в Німеччині і так далі. Потім це все це все призводить до жахливих наслідків. Після Другої світової війни можна сказати, як це не парадоксально. Ніч в бан, він тільки в у інтелектуалів присутній, а в су, суспільстві він, в принципі, в бані. Тому що суспільство європейське... В Німеччині і досі немає жодної, ну крім кількох невеличких містечок, які пов'язані з життям Ніче, немає. В Берліні є Карл Макс Алеї. Так. Але в жодної вулиці Нічі немає. немає так. Ну, а в Першій світовій війні роздавали 100 тисяч екземплярів, так казав Заратустра в траншеях. Так, Біблія була і Ніче. І, і Німеччина, ж очевидно, пішла іншим шляхом. Тобто Німеччина зараз це країна, де максимально сприяння того, тому, кого Ніче б вважав слабким. Так? Тобто, якщо в тебе. Проблеми зі здоров'ям, зі статусом, з працездатністю. Німеччина це ідеальна країна в цьому сенсі. Мені здається, що ми знову ж таки дійшли зараз до межі, і десь останні десятиліття починається повертатися вся ця залізна естетика знову. Чоловіки почали вносити бороди, почав знову ж таки воїнський дух прокидатися. В деяких країнах жахливо, як в Росії. Мені здається, це такі дуже. Дуже такий спотворений. В деяких країнах, як у нас, мені здається, це навпаки дуже ну, потужно. Це наш захист і так далі. Але очевидно, що зараз якась нова епоха нічанства скрізь у світі. А, і мені здається, що обид, обидва ці екстреми, їх якось, ну, якщо ти будуєш суспільство тільки на тому що ти допомагаєш слабким, то там немає конкуренції, і там, зрештою, воно загниває. Якщо ти будуєш суспільство, де тільки перемагають слабкі, а всю допомогу тільки сильні, а всю допомогу слабким ти вважаєш як ресентимент. Ну, в тебе буде таке дуже жорстоке суспільство, так? Доводиш? Ось ти дуже гарно цю дві метафори, дві моделі запропонував: так? тобто модель Еросу і модель Агапе. Мені здається, що домінування другої моделі, яка призводить до певних регресивних наслідків, вона здомінувала чому нічим між іншим дає відповідь на це запитання ще до того, як це питання поставили для себе, скажімо. Соціальні чи власне, культурні антропологи, і французькі, і британські. Наприклад, Марсель Мос свого часу порушив це питання. Потім у Боаса чи у Маліновського ми бачимо. Це. це те, що називається reciprocity, це те, що називається дарообмін, феномен дарообміну. Це дуже е, чітко ніче змальовує знову ж таки в так казав Заратустра. Тому що, от якщо ти пригадуєш самий початок Заратустра, йдеться про те, що Заратустра виходить там платонічний знову ж таки сюжет. Він виходить, головний герой виходить з печери. Та, в якій він сидів багато сон, сонце з'являється знову ж таки, так само, як і всі ці алюзії Платонівські одразу виникають. Та, і Заратустра що говорить? Він говорить про те, що він так само, як от бджола набирає в себе, в себе пилок і хоче віддати мед, так само Заратустра хоче поділитися мудрістю. Тобто він не тільки бере. Він і віддає, так? тобто Нічше вже порушує це поняття те, що пізніше в антропологів називається дарообміном. Нічого говорить про те, що життя людини це не тільки відбирання, це не тільки забирання на себе, накопичування, так? це і дар у відповідь. Найбільший дар, напевно, який отримує людина, це життя, але ну, можна подарувати життя іншому. Та? Але напевно, крім такого біологічного подарунку, напевно, існують іще більші якісь подарунки. Та? Тобто, коли ти можеш ну, не просто служити, та? як от я це пояснюю в українській традиції, наприклад, для мене нещодавно я для себе зрозумів, та? що от сучасне волонтерство. Це те, що чим займалося там, скажімо, декілька сотень років в Україні братства українське, тобто це і віддавання, це підтримування свого світу, своєї спільноти. І зараз росіяни в нас цей світ хочуть забрати і хочуть зруйнувати ці наші е, інститути, які збудовані, власне кажучи, знизу, тоді коли в нас фактично не було соціальних я маю на увазі, державних таких інститутів. Та? тобто, ми суспільство, яке тривалий час саме завдяки цьому дарообміну, можливості дарувати. Не тільки собі, не тільки накопичувати, та? не тільки таке хуторянство, коли триматися та? По поокремо та? Таким, такими острівцями своєрідними. Та? Але все ж таки триматися такою, створювати громади, тобто віддавати, таку. не тільки брати, але й віддавати. Це дуже важлива річ, і я думаю, це відповідь на це запитання. Та? Тобто відповідь, що ти не тільки можеш приймати благодать. Ти теж можеш на своєму місці те, що ти можеш зробити, та, на своєму рівні ти можеш віддавати. І... Тобто, окрім цієї вертикальної моделі, насправді любов передбачає горизонтальну модель, так? Відносини братства і рівності. Можливо, так, можливо, ніше це теж є в цей момент. Можливо, моє вже останнє запитання буде Заратустрі, пам'ятаєш, ця знаменита притча про три перетворення духу. Верблюд, Лев і дитина. До речі, верблюд у Сковороди теж є такий образ. Та? І Лев. А, верблюд, який є: от він і шачить, те, що ми називаємо, так. Тобто він, або інший варіант це віслюк, так, цього образу. На нього поклали ці цінності. Хтось передав, дід, баба, церква і так далі. І він вважає, що це правильно, і він несе це все своє життя, просто береже їх. Лев, який е скидає ці цінності, але його свобода є негативною, свобода, найн, свобода, ні, свобода заперечення. І третій е етап це дитина, яка є максимальним ствердженням, як він каже, ніч е, у Ненліхес, я Заґін, щось подібне, тобто так говоріння або Делюс навіть каже про подвійне ствердження. Та? Тобто е... Гегеля було подвійне заперечення, та? а у Ніче подвійне ствердження. Так, так. У тобто, Нічше це філософ, я загін так, таке. так, так. Mm. Колесо, яке котиться саме собою, дитина. Ну, тут є дуже красивий образ. Мені здається, кілька дуже повчальних речей. Передусім мене цікавить насправді образ Лева, тому що нічого показує, що свобода, якщо вона йде як заперечення, як бунт, вона не є свободою, бо ти залежиш від того, що ти заперечуєш. Це дуже цікаво для нас, для українців. Так? Ми інколи намагаємося будувати Україну як антиросію. Очевидно, що це, цей момент має бути присутнім, але самого його недостатньо. Але з іншого боку, в мене викликає, викликають дві такі все ж таки скептичні думки. Мені цікаво, що ти подумаєш, що ти скажеш. Перший образ дитини явно романтизований, тобто дитина зовсім не є колесом, яке котиться саме собою. Ми з тобою, як батьки, знаємо це. А дитина, по-перше, дуже в якихось аспектах, дуже імітаційна, в якихось аспектах дуже не самостійно, в якихось аспектах зовсім не я загін, тому що це сила постійного, постій, постійного ні, в тому числі, і характер будується дуже часто через ні. З іншого боку, така девальвація образу верблюда. Тобто верблюд це той, хто несе на собі цінності або щось, або, або, або своїх дітей, або, або свою родину, або навіть ті цінності, які тобі передали у спадок. Він несе, і це образ вірності. І ніч так зневажливо ставиться до нього. Мені здається, що в цьому можемо прочитати його власну філософію, його власне життя, його власну біографію, тому що він був верблюдом, коли він був базельським професором. Він був левом, коли він познайомився з Вагнером. І він вирішив стати дитиною, коли він писав Заратустра. Тобто це його еволюція, але можливо, і зворотня еволюція, коли ти починаєш з дитячості якоїсь безвідповідальності, інфантинності, а потім йдеш до якогось такого відчуття, що так, ти верблюд, ти на собі щось несеш, якусь місію, яких, якусь, якихось дітей, якісь, якісь відповідальність. Що ти думаєш? Ну, по-перше, знаєш, мені здається, що іноді ми оці образи, символи сприймаємо дуже буквально. Це до нашої розмови про сковороду, який теж казав про те, що Біблію не можна буквально сприймати. І те саме з будь-яким символізмом. Символи не можна сприймати абсолютно буквально. І Коли йдеться про дитину, йдеться не тільки про і, і до речі, і про реальних дітей також та? але не тільки про них. Це один момент. І справді верблюд це той, хто може на себе взяти шалений тягар і нести його. Але ясно, що ми бачимо, як можуть експлуатуватися люди. І Маркс це дуже чітко показав, в, теж, між іншим в 19 столітті, що означає експлуатація праці. Ніцше, хоча і не був марксистом, навіть навпаки. Хоча він ніколи не згадує Маркса, але ми бачимо, що його філософія дещо інша. Але от стосовно філософії підозри, ми бачимо, те, що Рікер знову ж таки у Ніч запозичив цей термін про підозру, або Ніче називав себе філософом підозри. Тобто, отже, верблюд набирає на себе тягар і здатен його нести. Це дуже велика цінність і Ніче теж її відзначає та. По-друге, переродження духу на рівні лева означає про те, що верблюд раптом чи дух на рівні верблюда каже: Стоп, чекайте. Так в та, мене чи вантаж, хто пахло мене, мене так надовго не вистачить. Давайте розберемося, що ми що взагалі відбувається, та? бо інакше каргокульт, такий е, в прямому сенсі цього слова відбувається. І Лев, це той, хто насмілюється сказати Я можу. Та, тобто, не тільки ти мені, великий дракон, на лосі е, кожного написано, там, що ти мусиш, та, думус, але і я можу. Та, і я можу протиставити свою думку. Тобто, я її маю, по-перше, я можу її актуалізувати цю думку. І, е, по-третє, це дитина. Та, тобто Дитина передовсім це невимушеність. Невимушеність і це е, здатність. Власне кажучи, започаткувати щось таке, чого ще з абсолютною наївністю якоїсь, чого ще, чого ще не було. Але е, не обмежив, так би мовити, цими трьома стадіями в весь цей процес, так би мовити. Це процес, тому що що йде після стадії дитини? Знову стадія верблюда. Тому що ти покладаєш нові цінності і ти знов береш на себе певне зобов'язання. Вічне поверне. а це вічне поверне, і ти знов мусиш перейти на стадію лева дитини і немає цьому кінця. Тобто ніч постійно за округ. між іншим, так само знову ж таки. У нас багато сьогодні паралели між нічем і сковородою. Та у Сковороди один із улюблених символів навіть є трактат, який так і називається кільце. Та коло універсальний символ, який використовується що у сковороди, що у ніч. Якщо повертатися до Зоратустри, то подивись, чотири ці частини, і вони побудовані у вигляді… кожна частина це кільце. І чотири кільця, як у Вагнера, між іншим. Та? Тобто тетрологія, така своєрідна. Ніче так і не зміг позбутися впливу Вагнера на себе. І е, е, це вихід з печери і знову повертання до цієї печери. Тобто це постійне коло. І здійснення цього коло обігу своєрідного, та? повернення до себе для того, щоб підняти себе вище, змінити себе, кардинально перебудувати. Тобто це в ці повернення, це і повернення до, тобто це не просто Wiederkehr, та, тобто як поворот, та? Тобто це ще Wiederkommen, та? Тобто і це та і Wiederkunft також, та, тобто нітше між іншим грається цими словами. Wiederkunft і Zukunft, та? та mm. Два слова. Kun Zukunft майбутнє. І е ем... Продовжуючи твою думку на захист все ж таки, Ніч і його метафори дитини, він мені здається здав альтернативну діалектику. Тобто цю тріаду можна читати, як Антигіль, ти кажеш про це подвійне твердження. А тут цікаво, що Що дитина ж не заперечує Лева, дитині лев пофіг. Він, він не знає, вона не знає навіть про існування Лева. І ніше тут. Дуже добре розумієш, що таке творчість. Якщо для Гігеля оця третя стадія, це заперечення-заперечення, ти можеш стверджувати тільки, якщо ти заперечуєш, а, от, а заперечуєш запа, заперечення саме, тобто це, скоріше, логічний якийсь процес. Нічого розумієш, так творчість не робиться. я постійно зі студентами кажу: е це як е ви слухаєте музику, і ви слухаєте, я не знаю. Білі Айліш, і, і ви не можете зрозуміти білі Айліш як людину, яка вирішила заперечити калі мінок, наприклад. Так, тобто, це, це не так робиться. Творчість це щось, щось якесь справді спонтанне, щось як як чисте твердження. І тут в цьому сенсі, звичайно, Ніче Ніч, правий. Ну, о, але це не означає, що ми не маємо до нього Претензій. підходити так. та, критично. Такий був у нас Фрідріх Ніче в виконанні Тараса Лютого, українського філософа, автора прекрасної і дуже ґрунтовної, найґрунтовнішої в українському контексті книжки про Ніче. Це був подкаст Культ. Мене звати Володимир Ярмоленко, я теж український філософ. Теж люблю Ніче, але не так добре його знаю, як Тарас. Культ Подкаст ви можете слухати на Google Podcast, Apple Podcast, SoundCloud. Слідкуйте за нами у Фейсбуку. Скоро, ми сподіваємося, буде YouTube. Ви можете нас підтримати на patreon.com. Всі ваші донати зараз ми спрямовуємо на волонтерську роботу для підтримки наших військових і цивільних. Тому ось так, слухайте. Наш подкаст. Цікавтеся культурою світовою, українською. І слава Україні!